Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Як відомо у останні дні у світі багато говорять про ті компанії і бренди, які вирішили залишити територію Російської Федерації на знак протесту проти злочинної війни, розв'язаної Володимиром Путіним в Україні, за мовчазної підтримки російського суспільства. Більшість компаній із репутацією не хочуть бути співучасниками цієї війни, не хочуть рублем підтримувати деградуючу російську економіку. Усвідомлюють тільки крах російської економіки може призвести до порятунку цивілізованого світу, і цей крах потрібно прискоряти ще й тому, що кожна нова доба. Російської війни проти України це зруйновані життя, це зруйновані міста, це можливість для нових військових злочинів у стилі Адольфа Гітлера, якого продовжує у своїй політичній діяльності Володимир Путін. Однак треба пам'ятати, що велика частина брендів ще залишається на території Російської Федерації. І якраз про них треба говорити як найсерйозніше, тому що мова йде і про моральний занепад, і про відсутність розуміння того, що ці компанії. Фактично працюють на знищення того світу, де вони були створені що вони працюють проти інтересів більшості своїх споживачів і покупців, що вони роблять все можливе для того, щоб цивілізований світ став ареною для нових агресивних зазіхань президента Російської Федерації Володимира Путіна та злочинного російського політичного керівництва. Зараз багато говорять про найвідоміші з цих компаній: це ресторани Макдональдс чи Бургер Кінс чи Кепсі, Кав'ярні Starbucks, «Пепсі» і Кока-Кола, які продовжують продавати свою продукцію на території Російської Федерації. Однак ми з прекрасно розуміємо, що цих брендів насправді. Поки що є набагато більш. Продовжують працювати готелі відомих західних брендів. Їх чимало, і я не буду перераховувати всі однак, нагадаю, що тепер у Росії ви можете досі отримати номер у Хілтоні, чи Хаяті чи Кемпінському, чи в Маріоті, чи в Редісон, чи в Шаратоні. І це, звичайно, досить серйозна підтримка стагнуючої російської економіки. Працюють відомі західні банки, такі як Сітібанк чи Райфазен, чи Сосіте Генерал чи Унікредит. Працюють відомі торгівельні мережі: Ашан, Глобус, Ліраметр, Мерлен, Метро і Шпар. Працюють велика кількість автомобільних фабрик, які поки що не зупинили роботу. А якщо б зупинили, це тільки збільшило б безробіття в Російської Федерації. Примусило б росіян замислитися над тим, яке безвідповідальне і криваве керівництво сьогодні знаходиться в Кремлі. Залишилося в Росії поки величезна частина харчових компаній, які також відомі не менш ніж Кока-Кола чи Пепсі Коло, от якась там Лаваза чи Нестле тощо не буду зараз весь цей перелік нагадувати. Ну і є ще й авіаційні компанії з цілої низки країн. Хай їх зараз небагато. Однак вони залишають для росіян можливість пересуватися по світу. І серед цих росіян не тільки люди, які бажають залишити назавжди злочинну федерацію, щоб ніколи не мати більше у своєму житті справу із Володимиром Путіним та з байдужілим російським суспільством, яке колективно у своїй байдужості відповідає за кожну ракету, випущену на мирні житлові квартали. Києва, Харкова, Чернігова чи Сум. Цими літаками можуть пересуватися російські олігархи, яким треба раз і назавжди заборонити потрапляти до цивілізованого світу. Цими літаками можуть пересуватися і російські військові злочинці, які зараз намагаються сховати своє майно, яке вони раніше мали на заході, у тих самих. Об'єднаних Арабських Еміратах, чи, скажімо, у Туреччині. І, звичайно ж, про всі ці обставини потрібно пам'ятати, коли ми говоримо про присутність світових кампаній у російській економіці. Я, звичайно, радив би кожному, хто хотів би допомогти Україні перемогти. Насамперед представникам української діаспори, активістам, волонтерам, отримати повний перелік компаній, які продовжують працювати в Російській Федерації, організувати бойкот таких компаній у всьому світі. Якщо ці компанії не бажаються закривати свої ресторани на території Російської Федерації, на території інших країн світу, їхні двері мають Закритися просто тому, що до них не будуть ходити порядні люди. Якщо Макдональдсу потрібно, щоб він продовжував працювати на території Росії, до речі, на території України Макдональдс зачинився, хай не буде жодних відвідувачів Макдональдса у Сполучених Штатах, Канаді і Європі. Якщо Кока-Колі так важливо, щоб російський військовий злочинець заїдав. Свій обід з українських дітей пляшкою цього напою, хай Кока-Колу не вживають у всьому цивілізованому світі. Пепсі-коли це, до речі, також стосується. Хай не ходять до бургер кінгів хай припинять пити каву у Starbucks, тим більше, що зараз є чимало, набагато більш привабливих і якісних альтернатив. Ну, якщо Макдональдс, Starbucks, Burger King, всі та іншим хочеться стати російськими брендами, нехай стають. Це їхній політичний і моральний вибір. Однак для мене є абсолютно очевидним, що люди, які вважають себе людьми, не можуть підтримувати дурість і жадібність в ситуації, коли мова йде про життя людей, коли мова йде про життя дітей. Західні компанії, які зараз залишаються у Російській Федерації. Є фактично співучасниками злочину російського політичного керівництва проти українського народу і цивілізованого світу. Вони заважають власним урядам ухвалювати низку дій, які допоможуть цивілізованому світу перемогти режим Володимира Путіна і приступити до процесу демілітарізації і денацифікації нацистської агресивної Російської Федерації, і кожний менеджер Макдональдса... Кевсі, Бургер Кінгу, Кока-Коли, Пепсі, Хілтон, Кемпінсько, Пфайзер, Лоріаль не будуть продовжувати далі. Який вважає, що він не відповідає за те, що відбувається сьогодні в Європі, а просто заробляє гроші, має пам'ятати, що гроші ці криваві. І от ці криваві гроші, вони мають. Позначитися на бізнесі цих компаній в усьому цивілізованому світі. Треба організовувати бойкот тих, хто не поважає людство. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі і на канал в Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Миру вам!